Система безпечне місто у Сміли – це 81 камера відеоспостереження, що встановлені у людних місцях на в'їздах-виїздах з міста та на перехрестях. Впровадили систему відеоспостереження в рамках реалізації міської програми профілактики злочинності в Смілі на період 2021-2025 років. У нас вже закінчені по факту роботи по будівництву системи «Безпечне місто». У нас сьогодні тут зібралися наші користувачі, зацікавлені особи, це, зокрема, наші силові структури, представники комунальних підприємств, які використовують. А вже деякий час ми використовуємо цю систему, але ще офіційно не збирались, презентацію не проводили, але вже всі знаємо, як цією користуватися. Зокрема, наскільки мені відомо, вже є і позитивний досвід використання цієї системи, які допомагають нашим правоохоронним органам, силовим структурам в роботі. Втілювала проект «Безпечне місто у Смілі» компанія ТОВ «Кобі». Її керівник приїхав на зустрічі з користувачами цієї програми, щоб детальніше пояснити, які можливості вона дає. Розповів про можливості камер, які присутні в побудованій ними системі. На сьогоднішній день це 22 камери на розпізнавання автомобільних номерних знаків, які дають можливість перекрити основні в'їзди, виїзди і переміщення автотранспорту по місту. І 60 оглядових камер, які відповідають за функціонал збереження даних на вулицях міста, а також певне програмне забезпечення, яке має розгалуження і яке має можливість під'єднувати і надавати доступ всім уповноваженим службам, тобто це патрульні поліції, місцеві поліції, спецслужбам та МНС. Ну, по суті, тим службам, які зацікавлені отримувати оперативну інформацію з розпізнавання автомобільних номерних знаків. І також в системі присутні два комплекси. Це, по суті, комплекси, які мають можливість розпізнавати і детектувати обличчя водія і пасажира. Оперативні дані, які може детектувати обличчя вдень і вночі, ці комплекси надають можливість відстежувати і надавали можливість і зараз відстежувати фігурантів, які можуть бути присутні по різних справах, як кримінальних, так досудових, так і переміщення ДРГ. Оперативні служби можуть за допомогою системи «Безпечне місто» і відшуковувати авто за номерними знаками. Система має можливість також користуватися не тільки локальними даними. Тобто мова йде про те, що розпізнавання номерних знаків авто, які цікавлять поза межами міста Сміла, можуть використовувати систему об'єднання, яка також присутня в вашому програмному забезпеченні, і можливість постфактум чи онлайн виявляти авто, яке цікавить оперативні служби. Тобто, простими словами, якщо нам треба дізнатися переміщення того чи певного авто, ми можемо постфактум забити в систему і отримати інформацію по всіх містах і областях, де стоїть наша система. Це більше 14 областей на сьогоднішній день. Також Олексій Вихрестюк розповів про можливості системи, які можна додатково впроваджувати на вже існуючому програмному забезпеченні та самих камерах. Бажано в місті Сміла розширити систему в декілька місцях і локаціях, які потребують ще перекриття, наприклад, оглядовими камерами в таких містах, як перебування дітей, це дитячі майданчики, це парки місцеві. Хочу сказати, що у вас серверна частина і архівна частина центрального рівня, вона вже забезпечує по замовчуванню просто доєднання камер, тобто треба просто будувати мережу і додавати камери, які вас цікавлять на сьогоднішній день. Тобто за умови додаткового удосконалення системи можна буде і розшукувати людей за певними ознаками чи параметрами, кольором одежі чи обличчям. Але це на перспективу. Про нинішні можливості програмного забезпечення Олексій Вихрестюк детально розповів представникам всіх служб, що будуть нею користуватися. На презентації були присутні представники поліції, СБУ, ТЦК та комунальні служби Сміли. Це онлайн-мапа, по суті, на якій оператор, користувач бачить, онлайн може звернутися на будь-яку камеру, яка відповідає за ту чи іншу аналітику, і звернутися на посилання і побачити онлайн,
чи, наприклад, побачити архів, який його цікавить, от суто з цієї камери. І ми одразу хочемо побачити відеофрагмент, як правило, що було за 10 секунд чи за 20 до появи цього авто перед камерою. Ми одразу в цьому інтерфейсі можемо натиснути на певний додаток, який нам за посиланням надасть це відео, яке нас цікавить. Тобто нам не треба заходити в якісь інші програмне забезпечення, працювати з архівом окремо і так далі. Начальник управління ЖКГ у Краслів, як практично вони вже користуються даними системи, як відбувається обмін інформацією між користувачами. Було підкреслено, що програма має декілька ступенів захисту, тобто витік даних унеможливлюється. Як зазначалося, нинішнім проектом програма «Безпечне місто» реалізована у Смілі на 70%. Ще є що удосконалювати для більш ефективної роботи. Та це буде робитися вже згодом. У нас в Смілі кожен рік балакали про систему «Безпечне місто», балакали, але нам разом вдалося її реалізувати. Ми започаткували це, і я думаю, що, дай Бог, закінчиться вже війна, буде мирний час, ми продовжимо розбудовувати, в тому числі ті моменти, які ми не закрили тим бюджетом, да, і те інше, ну, за допомогою, опять же, наших користувачів, це силові структури, в першу чергу, воно для них потрібно, будемо розбудовувати цю систему і надалі. Ну, але це вже буде трохи згодом.